У трьох людей виявили COVID-19 за останню добу. Два випадки у Сумах, один у Сумському районі. Про це під час брифінгу сказав заступник директора обласного лабораторного центру Михайло Мацюк. За його словами, усього за вихідні вірус підтвердили у 10 людей. Три випадки у сімейному осередку, який зовсім не пов'язаний з супермаркетом, і один випадок, який був пов'язаний послідовно і перейшов із супермаркета в сімейний осередок. Далі, у нас що по шостці у нас виявлені дві нові особи, вони йшли по контакту, тобто в сімейному осередку, в який ми говорили перед святом у місті Шостки, додалося ще дві особи. Добре те, що на сьогоднішній день всі наші національні гвардійці почуваються себе добре, вони всі обстежені і в них ні в кого не підтверджено COVID-19. Про перший підтверджений випадок інфікування у продавчині Сем-маркету на Петропавлівській у Сумах повідомили 4 травня. У селі Симонівка, де живе жінка, підтвердили коронавірус у 11 мешканців. Також Михайло Мацюк повідомив, що у Верхній Сировиці на самоізоляцію відправили працівників одного з магазинів через контакти з людьми, у яких підтвердили вірус. Продавців обстежують. У Глухові, за словами Михайла Мацюка, заразилася породілля. Ускладнень у неї не виявили. Усього в області COVID-19 підтвердили у 10 медичних працівників, сказав директор обласного центру. 7 з них одужали, 3 на лікуванні. Додам, за вихідні одужали 8 людей, сказав Михайло Мацюк. Також, за його словами, нині 79 людей перебувають на лікуванні, з них 22 на госпіталізації, 57 на самоізоляції. Усього на Сумщині з початку епідемії коронавірус виявили 157 людей, найбільше їх на Конотопщині та Сумах – 40 і 38 випадків відповідно. У Кроловецькому районі – 31, у Шості – 14, у Сумському районі – 11, у Глухівському та Руменському – по 7, в Охтирці – 4, на Тростянеччині – 2, у Білопільському, Боринському та Недригайлівському районах по одному випадку одужали 74 людини, померли 4.